особи, дорогі брати Лиця і Колумба, дорогі діти, улюблені брати і сестри. За 9 місяців до урочистості Різдва ми святкуємо урочистість Благовіщення. Згадуємо день, у якому до покірної Господньої слугині прибув Архангел Гавриїл зі словами спасіння. Радій сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і його царювання не буде кінця. Варто розважити багатий зміст сьогоднішньої літургії слова, тому хочу затриматися над значенням читань і їх послання. Всі вони говорять про життя, яке є Божим даром. По-перше, це обітниця дана Богом в Старому Завіті Ахазу про те, що Господь спасе свій народ, що дасть світові Месію, який народиться з Він. Назвуть його Еммануїлом, Богом з нами. В цьому пророцтві ми усвідомлюємо, що обітниця спасіння збувається через народження Спасителя. Його прихід на світ стає початком дороги спасіння, в якій свою частку має діва з пророцтва, яка приймає дар життя. В цьому контексті ангельське привітання, скероване до Марії, дуже важливе. Гавриїл називає дівчину з Назарету сповненою благодаті. Ніколи до цього в історії спасіння ніхто не звертався так до жінки, і ніколи потім ніхто не скаже так до людини. Сповнена благодаті. Благодаті повна. Це особливе ім'я Марії, яке означає, що вона була, є і завжди зватиметеся матір'ю дівою. Наступне, на що варто звернути увагу, це на її згоду в повній довірі до Бога. Нехай буде мені за словом Твоїм. Марія була молодою дівчиною, мабуть, багатьох речей не розуміла, але зуміла розпізнати час Божої відвіди. Пізнала, що сам Господь приходить до неї і вимагає конкретного, відважного рішення. Рішення, від якого залежить історія спасіння, рішення, якого вона ніколи не пошкодує. Дозвольте тепер пригадати друге читання. У ньому знаходимо велику істину про Божого Сина і про те, що Він вчинив. В посланні до євреїв чуємо: «Ось іду, щоб виконати Боже Твою волю». Він скасовує одну жертву, щоб встановити другу. Згідно з цією волею, ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Такими словами, автор послання до євреїв пояснює нам теологію сьогоднішнього дня. Всі жертви Старого Закону, Старого Завіту не були поганими, але були недостатніми. Треба було встановити одну конкретну жертву Нового Закону, яка змінила би попередню. Цією жертвою з волі Бога став Ісус Христос. Через муку і смерть на хресті Він довершив всі жертви Старого Закону. Його жертва є найдосконалішою.
Вона єднає і доповняє жертви людей Старого Завіту і дозволяє нам, які живемо тепер, віднайтися також цієї єдиній і неповторній жертві Христа. Тому сьогодні, в урочистість Благовіщення, ми усвідомлюємо важливість жертви Ісуса і разом з Марією входимо на дорогу, яка веде до Його Христа. 9 місяців – це час, який дитина потребує, щоб вирости під серцем матері. Так само і ми завжди по-новому потребуємо досить довгого часу, щоб 25 грудня гідно прийняти Божого Сина ще раз, знову до нашого життя, відновлюючи в собі прагнення святості. Мої дорогі, ще одне важливе послання сьогоднішнього свята. Це день святості життя. Це духовне усиновлення. В часі цієї Євхаристії ми особливо хочемо перепрошувати за гріхи абортів. Хочемо перепрошувати Бога за тих людей, які не мали відваги з любов'ю прийняти нове життя, яке врешті належить до Бога. В контексті сьогоднішнього дня слід згадати слова святого Іоанна Павла II. Народ, який вбиває своїх дітей, це народ без майбутнього. Більше того можемо додати, сім'я, яка вбиває власних дітей, це сім'я без майбутнього. Врешті світ, який вбиває дітей, світ, який не шанує власних дітей, це світ без майбутнього. Тому ми, дорогі брати і сестри, матері і татусі, повинні рішуче стояти на стороні життя, яке є святим даром, яке виходить з рук Творця. Ми повинні ставати в обороні гідності кожної людини, особливо ще ненародженої, яка не може себе захистити. Ми повинні захищати святість і чистоту життя в нашій батьківщині, в парафії, в наших родинах. Ми повинні дбати про те, що хочемо бути народом християнським. Про цю постійну турботу нехай пригадує нам фігура Пресвятої Діви Марії Матері ненароджених дітей, яку ми освятили перед Святою Месою. Для тих, хто прийняв дар життя як Боже благословіння, вона буде знаком того, що в сім'ї не було знищене життя. Буде для них і дітей радість. Для тих, хто це життя вбив, нехай стане докором сумління, який приведе до навернення і облагання за гріх аборту. Без навернення не буде прощення і такого тяжкого гріха, який веде за собою кару екскомуніки, тобто відлучення від церкви. В цьому місці хочу подякувати людям, які з турботою про кожне зачате життя пожертвували цю фігуру. Нехай в цьому дарі, який прибув до України з Польщі, з'єднаються наші народи і одним голосом не лише молитви, але і боротьби за кожне життя будують цивілізацію любові і відповідальності за беззахисних і так часто приречених на неіснування дітей. Нехай в цьому підтримує нас непорочна Діва з Назарету, Матір Прекрасної Любові, яка на слова Архангела рішуче відповіла згодом: «Фія, нехай мені станеться по Твоєму слову». Нехай також Євхаристія, пожива безсмертя, зміцнює нас у вірному слідуванню в паломництві віри додому Отця. Це дорога нашого покликання, спершу загальнолюдського, потім християнського.
Ісус Христос не завагався сказати Отцу: «Ось іду виконати Твою волю». Марія також відповіла на слова ангела рішучим «так». Тому і ми щоденно говоримо нашим життям «так Богові», виконуючи Його волю і лише Його волю. Амінь. А тепер визнаємо нашу